Зараз вживається ряд слідчих дій, спрямованих на те, щоб встановити конкретно осіб, які можуть бути причетними до нанесення тілесних ушкоджень. Хто підозрюється, наразі нам невідомо. Також на запитання Артуру Сторожуку він повідомив, що він не знає, хто це може бути. На жаль, поки що свідків події немає, і це збігається з показами самого Артура Сторожука, тому що він повідомив, що коли він вставав, вже піднімався з землі, то йому він звернув увагу, що жодної особи навколо не було. Ніхто не приїжджав, ніхто не підійшов до нього, ніхто не намагався надати допомогу.